навіть не можу повірити, що я зараз буду оголошувати таку людину. Оксана Білозір, народна артистка України та політична діячка, волонтерка, зараз з нами у студії. Ми дуже вдячні, що ви завітали до нашого телеканалу. Вітаю вас. Вітаю, вітаю всіх, хто любить ваш телеканал. А від сьогоднішньої миті і я люблю ваш телеканал, тому що тут дуже гарно, красиво, прямо дихає креативними ідеями. Ви потужно працюєте сьогодні для вашої спільноти, і це дуже-дуже важливо для наших людей. Ну, ми дуже вдячні за теплі такі слова на нашу адресу. Ми дуже вдячні, що ви взагалі завітали, ви знайшли час для того, щоб завітати на наш телеканал. Ну, і хочеться поспілкуватися також. Минулого разу ви спілкувалися з нашою колегою, так, це було онлайн, сьогодні вже живе спілкування, ти знаєте таке, є певна емоція живого спілкування. І минулого разу ви говорили про те, що хочете приїхати саме до Дніпра, так, що давно тут не були, і у вас сьогодні концерт. Що чекає на глядачів? Можете детальніше про це розповісти? І взагалі, які перші враження, можливо, від нашого міста? Я дуже люблю Дніпро. Так якось виходило, що я рідко тут бувала, тільки проїздом. От коли їздила там працювати для хлопців наших, то могла мимо проїжджати. А так, в принципі, якимись політичними питаннями займалася тут. А своїми сольними виступами дуже мало. Я тут була і дуже давно була, і я очікую сьогодні якогось такого дуже рідного, теплого єднання із нашими людьми, бо я вам скажу, останнім часом я сама собі дивуюся, тому що дуже багато працюю творчо. І от те, про що ви говорили, не онлайн, а очі в очі, серце до серця, душа до душі, тому що живе спілкування, єднання навколо якихось ціннісних, важливих, особливо рідних, теплих речей нам сьогодні дуже-дуже потрібно. Бо в цьому є величезна-величезна підтримка нашого духу, підтримка нашої волі, віра в нашу перемогу, віра в те, що разом, коли ми є, насправді ми є сильні, потужні. І я вам хочу сказати, зараз я їжджу багато по світу, просто люди дивуються. Кажуть, де ви взялися такі? Вас раніше не було, де ви взялися? А про наших воїнів, то просто люди просто піднімаються, коли я починаю розказувати про наших бійців. Кажу, слухайте, які жінки народили цих хлопців, скільки честі, стільки гідності і стільки жертовності, ну, берегти свою землю, захищати свою сім'ю, насправді воно зворушує. Бо в сьогоднішньому світі, глобальному, знаєте, як я завжди кажу, цінності перевели на цінники. Все можна купити, і таким чином ми так само з вами жили. А зараз ми міняємо поняття цінників на цінності. Ми показуємо цінності речі, які не можна купити. Не можна купити милосердя, не можна купити жертовність, не можна купити волю та людський прояв людського духу. Це купити не можна. Але ми показали світові, як це потужно, як це здорово, яка висока і достойна тоді стає кожна людина в цьому процесі. Ну, хочеться, по-перше, з вами погодитися. Це дуже влучні і дуже точні слова, які взагалі характеризують наше українське суспільство. Як зазначив один із ваших колег, так, директор Львівської опери Василь Вовкун, він колись сказав, що дуже важливо, щоб там, в Європі, у світі, в Сполучених Штатах Америки, нашій культурі дивувалися так, як дивуються нашим Збройним силам України. Це дуже точна фраза, яка запала, ну, особисто мені в душу. Але сьогодні хочемо також і детальніше поговорити про ваш концерт в Дніпрі, так. Що очікує на глядачів? Ну, мій концерт рідний. От мені хочеться бути рідною. Буде багато пісень, які люди знають. Будуть нові пісні, буде живе спілкування. Я трошки незвично працюю. Якби, я дуже по-домашньому створюю атмосферу. Я сама така. Я дуже люблю людей. Я люблю працювати. Я люблю працювати з людьми. Я люблю дарувати світло своєї душі. У мене дуже добрі пісні. Вони правильні. У мене немає випадкових пісень. Вони всі пов'язані з якимись образами, які дотичні будуть до кожної людини, яка буде це слухати. Тому сьогодні будуть іще гості. Знаєте, в мене якось так останнім часом склалося, що куди б я не їхала, мені заздалегідь телефонують і кажуть, а можна ми приймемо так само участь у вашому концерті? Ваші артисти. І я всім дозволяю і з задоволенням запрошую взяти участь. Тому сьогодні будуть і сюрпризи від ваших артистів. Я не хочу їх називати, але в принципі, це дві дівчинки, які близнята.
такі дорослі дівчата, які дуже гарно співають. Ми їх побачили випадково в YouTube-каналі. І піар-менеджер Наталя Маслова моя зателефонувала їм і сказала, якщо хочете, ви можете виступити поруч з Оксаною. Тим більше вони співали мої пісні. І це так гарно, будуть вони, будуть ще мої друзі. І дуже великий акцент в концерті я буду сьогодні приділяти медикам, тому що Дніпро і ваш військовий госпіталь, госпіталь імені Мечнікова, це якраз є ті госпіталі, яким я як волонтер спільно з Союзом Українок Америки ще з 14-го року надавали величезну гуманітарну допомогу. В основному це була травматологія для того, щоб можна було новітніми сучасними технологіями не ампутувати кінцівки і частини тіла, а мати можливість все-таки їх зберегти, надточити, доєднати і зберегти повноцінну руку, повноцінну ногу, повноцінну голову. Тобто це дуже велика така гуманітарна місія Союзу Українок Америки. Я хочу от зараз подякувати Союзу Українок Америки, бо Дніпро було одним із оперативних місць, куди найбільше йшло допомоги. Сьогодні запрошені ці медики на концерт, і багато буде цікавих людей. Я хочу їх пошанувати сьогодні. Це буде особливо теплий момент, але це, знову ж таки, інтрига, яка буде розкрита тільки під час концерту. Дуже круто. Так, не дивлячись на те, що ситуація у Дніпрі вкрай нестабільна, як і йдуть і обстріли, і ракети летять, так само, як і у столиці, ви все одно приїхали до нас. Та хочемо запитати, що вже встигли дати, де, в яких місцях ви вже встигли ще дати концерти? Як вас там зустріли? Які ви там відчуття відчули? Що, от як вас зустрічали там? Ти знаєш, я свої концерти не розглядаю як типу концерти. Прийшли, побавилися, поскакали, поспівали пісні. У мене багато душевної такої емоційної складової є. Бо, знаєте, нам треба вижити в цій війні, залишитися здоровими психічно людьми, психологічно здоровими людьми. А для того ми маємо застабілізувати, гармонізувати себе і з всім, що навколо відбувається. І от, власне, в мене зустрічі, я би більше назвала, які переплетені піснями, які по темі. От. Об'їздила я, звичайно, всю Україну. Ну, я вам скажу, я працюю на сцені вже 45 років. Тобто в мене цей рік взагалі ювілейний. Я Україну за ці всі роки об'їздила багато разів, і більш-менш навіть пристойне маленьке містечко або село, де був будинок культури, я там була, і, напевно, не один раз. Я знаю, як пахне кожна частинка нашої території. Я знаю, чим живуть, і відчуваю, знаєте, внутрішньо відчуваю, от на енергетичному рівні, яку інформацію треба донести, як її потрібно подати, який репортаж вибрати. Я вже можу навіть цими речами оперувати, перебуваючи по Україні. Я багато, майже скрізь, починаючи від Слов'янська, Краматорська і закінчуючи Західною Україною. А також і цей рік, 23-й рік, і 22-й рік в мене були великі поїздки по Сполучених Штатах Америки, тому що там, ви знаєте, більше мільйона наших біженців, насправді, біженців від війни, але насправді їх набагато більше, ніж там статистика показує. Ми поки що ще не можемо назвати конкретні цифри, але їм там дуже важко, важко в чому? Важко себе примінити, важко себе застосувати, важко себе реалізувати. От ми, українці, є особливі люди, я хочу це підкреслити. Ми не можемо просто так сидіти, просто так споглядати і просто так чимось насолоджуватися. Ми завжди прагнемо щось робити, себе розвивати і збагачуватися, і робити навколо себе комфорт і до статок. Там, де ми, в чужих краях, це дуже важко зробити. Тому наші люди прагнуть хоча б контакту, хоча б рідної мови, рідної інтонації, якихось рідних спільних
там моментів чисто традиційних, якісь зустрічі, якась кава, якісь там розмови. Ну, тобто, в нас тема одна, і вона нас дуже об'єднує, вона близька тим людям, які віддалені від України, вони дуже цього потребують. Також в мене були великі поїздки по країнах Європи. Так само там я зустрічалася з нашими біженцями, вони приходять. І мені, знаєте, приємно було, що мені також написали, коли я їхала до вас, написала Асоціація внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться в Дніпрі. І мені приємно, що коли я до вас зайшла, і коли тема за це зайшла, Ян мені сказав, що це наші гості. Каже, я навіть не хочу казати внутрішньопереміщені особи, я хочу казати гості. І мені це дуже сподобалося. Так от вони мені також написали в Viber, що в них є асоціація, і вони би хотіли прийти на концерт, і мої двері завжди для них відкриті, бо ми сьогодні одне велике тіло, одна наша спільна земля зранена, покалічена, наша душа зламана, але не скорена. І нам потрібно єднатися, посилювати одне одного і вірити в те, що ми є нездоланні. Насправді ми є нездоланні. Знаєте, я скажу таку одну ще річ, вибачте, монолог. Колись на одному із моїх концертів в Палаці Україна, в концерти в Палаці Україна завжди до мене приходив патріарх Філарет. Він не пропускав жодного концерту. Уявіть собі, старший, поважний чоловік, він приходив. І от уже йшла війна, і на концерті я до нього підходжу, щоб йому подякувати. Він бере мікрофон і починає говорити. Ви знаєте, каже, мене люди часто запитують, можна чи не можна під час війни, коли стільки горя, стільки біди, скільки смертей, жахів, страху, чи можна співати, танцювати, взагалі радіти. Я завмерла, думаю, ну все, зараз щось, як скаже патріарх, думаю, добре, що там вже три четверті концерту пройшло, що вже можна буде, якщо він щось не так скаже, і завершувати, підводити підсумок. А він каже, ви знаєте, відповідь на це дає Святе Письмо. І Святе Письмо говорить, що тільки той народ, який в біді, в горі, в проблемах величезних, знаходить в собі силу, народ, не одна людина, не дві, не якась... Весь народ знаходить в собі сили знайти щастя і радість, цей народ є нездоланний. Оце моя робота. Оце щастя і радість вишуковувати у цій біді і в тому жаху, якому ми сьогодні перебуваємо. Бо ми адаптувалися. Нам уже нормально, коли все пройшло і ми читаємо «Небо чисте». Так? Але людям, які за нами спостерігають з інших країн, де немає такого жаху, вони просто не можуть собі уявити, що це можливо. Тому оце бажання вижити, бажання вистояти, бажання бути сильними, яке трансформується в наші дії і в сенс нашого життя, це і моя, в тому числі, робота, в тому числі і в Дніпрі сьогодні. Ви так дуже влучно і гарно про це розповідаєте. І хочеться у вас запитати про таке явище, як культурний спротив. Ми розуміємо, що, на жаль, так стається, що багато закидається дезінформації, фейкової інформації з тієї території, скажімо так, від країни-агресорки, з приводу того, що вони там почали красти українські пісні. Тобто вони брали, скажімо так, аранжування, слова перекладали на свою мову і видавали за своє. Вони хотіли, багато тез лунає, що ну, там, Україна така. Культурний спротив дає цьому, скажімо так, відповідь, що Україна – це ідентична нація, це єдиний народ, це цілісна сформована держава, яка має власну культуру, власну мову, пісні. Розкажіть, будь ласка, культурний спротив через музику, через українські кіно, через українське мистецтво. Як ми можемо, ось які приклади існують протидії цій російській навалі? Мені все подобається в тому, що ви мене запитали, крім слова «спротив». Спротив, він передбачає боротьбу. Я би переходила на тему відновлення, да, своєї ідентичності, творення своєї культури, творення своїх кумирів в культурі.
нам не потрібно звертати на них увагу і тим більше з ними боротися. В принципі, це скоро буде дуже смішно з їхнього боку виглядати, бо це репліка, а репліка – це завжди вторинне. Нам потрібно бути першими в своїй культурі, працювати над цим, сповідувати, полюбити це. Знаєте, в мене на сайті є така крилата фраза, якою я так само часто ділюся і живу, вона звучить так. Щасливий той, хто щасливий на своїй землі. Нам треба полюбити Україну такою, якою вона є, стати її частинкою і полюбити себе в Україні. От коли ми не будемо дивитися, що там робиться по наших кутах, а будемо творити Україну в собі, пишатися нею, любити її, повірте мені, ми забудемо будь-яке слово «спротив», а їм зовсім не буде можливості дотягнутися до нашої суті, до нашого світогляду, до нашої потужної культурної ідентичності, яка сьогодні дивує світ. До речі, от, наприклад, наша вишивка. Знаєте, дуже часто, ну, по-перше, це лук номер один в світі, ви ж знаєте, так? Кожна перша леді, перша пані леді має за честь одягати сукню, вишиту, і особливо українськими майстрами, нашими українськими дизайнерами. Це неймовірний прорив. Це та культура, це части, це не те, що культура, це фундаментальна основа, на якій будується наша культура. Не буду розвивати цю тему, бо це довго, це моя улюблена тема. Але я підходжу, я, наприклад, одягаю цей стрій, і підходять до мене мої друзі-іноземці і кажуть, боже, яка краса, ну це неймовірно, як це гарно, вау, це все так от тонесенька така робота. Я кажу, гарно? Кажу, подобається? А кажу, уявіть собі, яка душа тієї людини, яка придумала таку красоту, яка скомпонувала цю колористику і заклала в ній сакральні символи. Це не просто вишивка. Кажу, це наша українська жінка. Точно. Так ми дивуємо світ. Так, до речі, ще ви казали, що хотіли провести саме в Дніпрі молитовний сніданок для жінок. Чи визначились ви з датою та місцем його проведення? Молитовний сніданок. Хочу вам сказати, що у нас вже 10 було молитовних сніданків. В 2009 році, коли я була в Сполучених Штатах Америки, на молитовному сніданку президента Сполучених Штатів. Є дуже гарна традиція в Сполучених Штатах Америки – це президентський молитовний сніданок, де збираються люди різних конфесій, різних вірувань, де піднімається президентом країни якась ключова глобальна тема, і на цій темі проводиться дискусія, проходять такі молитви від душі, молитви щирі. Крім загальних молитв, є ще просто гарні щирі молитви, які сконцентровують увагу на президентський молитовний сніданок в Сполучених Штатах Америки. Приїжджають представники з цілого світу, щоб ви розуміли. І квиток там коштує місце. Там кілька тисяч людей збирається з цілого світу, крім американців. І квиток туди коштує більше, ніж $30 000, щоб ви розуміли, офіційні внески. Так от, після того, як я побувала там, ми вирішили, в нас в Україні ще була в парламенті фракція комуністів, зробити так само такий національний міжпарламентський молитовний сніданок. Я представляла православну гілку влади, а Павло Унгурян представляв протестантську гілку влади, тому що це більше протестантська традиція. Але ми вважали, що в цей час це дуже затребувано для нашого суспільства, власне, діалог, світський духовний діалог. І ми провели вже 10 міжнародних таких міжпарламентських молитовних сніданків. Але коли почався, якраз почав відходити ковід, ну, війна для мене з 14-го року, як і для вас, не тільки зараз повномасштабна, звичайно, так. І от після закінчувався ковід, і я вийшла з ініціативою спільно із Міжнародним жіночим рухом за сімейні цінності
сформувати унікальний формат світської духовної дискусії, саме жіночі. Всеукраїнський жіночий молитовний сніданок. У нас вже відбулося 3 таких формат, 100 жінок-лідерів з цілої України. У нас є різні теми, ми починали з сім'ї цього разу, третій у нас був присвячений «Втрачене дитинство». Дітям, які проживають війну, діти, які народилися, виросли і пішли в школу, отримали освіту, скажімо, в умовах війни, це окреме особливе покоління, ми їм, власне, присвячували наш молитовний сніданок. І я би дуже хотіла такий сніданок, до речі, ініціатива вийшла від Дніпра, також провести тут. Так що ви будете першими, хто буде про це знати, і я би дуже хотіла, щоб ви його і коментували потім. Обов'язково. Ми до цієї теми ще, думаю, повернемося. І відповідаючи на питання моєї колеги, ви так краткома зазначили про політичну діяльність. Але все ж таки не можемо обминути це питання. Ви маєте блискучу політичну кар'єру. 4 рази обиралися до парламенту, були міністром культури. Ви сповнені енергії, ми це бачимо, ми це відчуваємо навіть у спілкуванні, живому спілкуванні разом із вами. І чи не плануєте повернення все ж таки в політику чи на державницьку якусь посаду? Я би дуже хотіла, і не тому, що там я, наприклад, не маю чим займатися, ви бачите. У мене непочатий край роботи, моєї улюбленої роботи, яка і дає мені достаток певний, і комфорт, і можливість бути волонтером, тобто, і приносити радість людям. Це такі синергія багатьох складових, які роблять мене щасливою в умовах сьогоднішньої ситуації природної, в якій ми знаходимося. Але я просто маю дійсно в собі багато сили, я можу, вмію спілкуватися з людьми, я глибоко вкорінена в політичні процеси, бо я все-таки 17 років була в парламенті. Це величезний досвід. До речі, хочу вам сказати, що цього року виповнився 5 років із дня запровадження антибулінгового закону. Це мій законопроект, який я напрацювала спільно з громадськими організаціями з цілої України. Це превентивні заходи безпечного освітнього середовища для наших дітей. Уже тоді це було дуже важливо, тому що в нас вже були переміщені особи, переміщені сім'ї, які вливали, діти яких вливалися в середовища нових шкіл, нових якихось атмосфер, так, нових традицій шкільних і так далі. Це вже виникали такі проблеми. І вже 5 років, як ми відзначили великим форумом, який відбувся в Києві, в Палаці дітей та юнацтва, це мій законопроект. Також про капеланство мій законопроект. Ну, це такі, які ми, скажімо, вносили. І багато інших законопроєктів. Також я 10 років пропрацювала в парламентській асамблеї Ради Європи. Зробила там доповідь. Доповідь – це звіт законів, які прийняті парламентською асамблеєю Ради Європи. І рекомендаційна частина автоматично стає частиною законодавства національних країн Європейського Союзу. Тобто це дуже потужно. І дуже важлива тема, яку мені вдалося протягнути в повному розумінні цього слова, бо це не просто було зробити, це захищаючи нашу трудову міграцію, яка дуже багато, мільйон на сьогодні у країнах Європейського Союзу. Це те, що якщо вони пропрацювали 5 років плюс і сплачували податки, мали офіційне право працювати, сплачували податки, увага, мають право обиратися в органи місцевого самоврядування, де вони працювали. Тобто вони можуть бути депутатами місцевих рад. Люди без паспорту, а тільки там пермесо, наприклад, вони мають документ на проживання і вони мають право бути обраними, бути радниками, бути задіяними в громадському житті місцевих рад. Це дуже потужний такий посил для наших трудових мігрантів, бо це так само одна моя тема, яку я ще не досягнула, щоб все-таки наша представництво українців в світі стало одним із пріоритетів зовнішньої політики України. У нас немає такого напрямку. Жоден президент не визначив це як величезний пріоритет опиратися на українців, об'єднувати українців і щоб вони стали потужним лобі для України в цілому. Це те, що я ще не допрацювала. Я би хотіла мати можливість це продовжувати. Я це жартую. І нарешті, дійсно, щоб наші українці мали почесне місце в зовнішній політиці нашої влади. Наприклад, в Ізраїлі є Міністерство діаспори.
абсолютно. В Росії є так само величезний державний комітет по співпраці з соотечественниками, так вони, скажімо, це називають. Тобто потужні країни, які мислять стратегічно, вони такий важливий компонент беруть під свою увагу і активно з цим компонентом, як інструментом зовнішньої політики, ефективно працюють. Це те, що ми повинні тепер також робити. І є багато цікавих, правильних ідей, які недоопрацьовані, скажімо, системно. Тобто я бачу ці прогалини, я бачу ці можливості, але найголовніше, я можу це донести людям, тому що все, що парламент повинен робити, до речі, чого сьогодні немає, і це дуже-дуже погано, це опиратися на думку громадян, вивіряти запропоновані законодавчі ініціативи на позиції відношення до цього українців. Дякую за відповідь. Така змістовна відповідь. Дуже багато, скажімо так, і законопроєктів, і розроблених ініціатив, які спрямовані на підтримку і взагалі на єдність українського суспільства, як в Україні, так і за кордоном. Все ж таки повернемося, так знаєте, підсумовуючи вже нашу бесіду, повернемося до сьогоднішнього виступу. Розкажіть, будь ласка, де відбуватиметься виступ, у котрій початок, кого, можливо, ви очікуєте побачити з глядачів, так? І ви зазначали так ще про дівчат, які хотіли виступити разом з вами, або перед вами, або після вас на вашому, скажімо так, заході. Трішечки детальніше, якщо не можна, скажімо так, розкривати імена, сюрпризи. Не хотілося. Тоді трішечки просто про те, який напрямок, можливо, вони у музиці виконують. Тобто це, можливо, щось там поп, це, можливо, там щось народне. Ось детальніше про це, якщо можна. Ну, я б сказала так, знаєте, я не ділю це на якісь стилі, бо воно все якби сьогодні. Я з чого почала, та й закінчу. Це буде рідна музика, доступна, комфортна, ту, яку можна співати потім, коли я поїду. А в мене взагалі традиційно, це перевірено багаторічним досвідом, мій концерт завершується, і ті, хто на ньому був, ще мінімум місяць про нього будуть згадувати і тими емоціями жити. Емоційний, гарний, духовний, об'єднавчий, український, рідний концерт. І такі наостанок, напевно. Що ви можете, що ви хочете ось прямо зараз побажати нашим телеглядачам, які нас дивляться у прямому ефірі, нашому українському суспільству, яке переглядатиме це інтерв'ю на просторах інтернету, так? Що ви хочете побажати українцям, які зараз в Україні, і побажати українцям, які зараз за кордоном? Я хочу побажати українцям, які в Україні. Тому що ми з вами особливі люди. І особливо ті діти, які сьогодні. Ми проживаємо, ми творимо нову історію для нашого народу, для нашої країни. І ми люди доброї волі. І я вам усім просто хочу подякувати. Подякувати за те, що ви не залишили країну в цей час. За те, що ви тут творите, дієте, працюєте, наповнюєте бюджет, своїми вчинками посилюєте одне одного. Ми з вами дійсно сьогодні творимо нове чудо на маленькій нашій землі у всьому всесвітньому просторі. Хай Господь дає сили, дає мудрості, мужності, а перемога точно буде за нами, бо іншого нам не дано. Дякуємо, що знайшли час, за те, що прийшли. Ми з вами поспілкувалися, я вважаю, чудово поспілкувалися. Сподіваюся, що і ви так вважаєте. Дуже приємно було. Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого телемарафону «Простір свободи» на телеканалі D1. А нашим телеглядачам я нагадую, що тільки-но ми спілкувалися у прямому ефірі з народною артисткою України, політичною діячкою, волонтеркою Оксаною Білозір.